Дякую, Наталю. Вітання телеглядачам. Так, саме ці думки, ці позиції ми маємо можливість сьогодні почути від народних депутатів України. Це позафракційного Павла Кишкаря та члена фракції Народного фронту Івана Савки. Вітаю вас, шановні народні депутати України. Ну і у нас є 10 хвилин. І сьогодні ми маємо проаналізувати, вірніше, хотілося почути ваші позиції щодо роботи Верховної Ради восьмого скликання, ну і, звичайно, ваш погляд у майбутнє. Але, передусім, на порядку денному одне єдине питання вже впродовж кількох пленарних тижнів – це розгляд поправок до Виборчого кодексу. І от ви, пане Іване, відкрили «Голос Україні» на одній із сторінок, де стаття під заголовком «Обов'язок і зобов'язання» перед громадою це ухвалити Виборчий кодекс. Безумовно. На вашу думку? Це наш обов'язок і зобов'язання перед українською громадою ухвалити Виборчий кодекс. Треба рухатися вперед, треба йти вперед. І зміни будуть говорити новизні, щоб не було ніяких корупційних дій, що стосується виборів. І, на жаль, на превеликий жаль, цей Виборчий кодекс, він би був доречний, якби вибори проводилися згідно чинного законодавства, згідно певний термін, що стосується осені. І ми б, народ України, суспільство, проводили б вибори іменно осінню по цьому виборчому, новому виборчому кодексу. Ну, на жаль, цього немає, але ми повинні рухатись вперед. Тому даний час парламент восьмого скликання робить все можливе для того, щоб ухвалити, і буде він ухвалений, я в цьому впевнений, для того, щоб наступний, будемо говорити, подальші вибори до Верховної Ради проводилися згідно нового виборчого кодексу, який повністю роз'яснює, який дає прозорість кожного депутата, кандидата в Верховну Раду для того, хто він такий і що він робить. Не то, що в даний час, то, що ми бачимо з деяких політичних партій, які висовуються, які не знають, що громада, суспільство не знає, хто він такий, тільки знає, будемо говорити, назву політичної партії. Це неприпустимо. Такого не повинно бути в нас. Повинні люди знати, кого ми вибираємо і хто він такий, що він зробив для України, а не ці люди, які подвійні паспорта, які маючи, будемо говорити, певні дії, будемо говорити, за межами нашої держави, свої віли, свої статки, а тут, будемо говорити, Україна тільки для них не серйозно. Такого не повинно бути. Тому що я, як військовослужбовець, я знаю одне. Моя держава тут, моя сім'я тут, і я повинен захищати. Коли не дай Бог, дякую, час... але я хотіла почути позицію пана Павла Кишкаря, а саме стосовно того, чи прийдуть на роботу народні депутати України саме в четвер, 11 липня, коли планується голосування за Виборчий кодекс. Чому я це запитую? Тому що щойно в нашому ефірі один з експертів, пан Шевченко, сказав, що є сумніви, оскільки депутати здебільшого працюють в округах. Можу відповісти лише за тих депутатів, які завжди ходять на роботу, бо до них належите і ви? Відношу себе до цих людей, і пана Івана так само відношу до людей, які завжди ходять на роботу, і відповідально ставляться не лише розписатися і вставити карточку, а й голосувати, брати участь в обговоренні, доносити свою позицію. Я думаю, що Верховна Рада прийме Виборчий кодекс. Без сумнівів, є застереження щодо певних інструментів реалізації цього Виборчого кодексу. Є побоювання, звичайно, що президент, який фактично буде обмежений в можливості використовувати цей інструмент для подальшого просування своєї політичної сили, накладе вето на цей Виборчий кодекс, як це сталося з відпрацьованим нами і мною особисто законом України про тимчасові слідчі комісії. Достатньо суперечливим видається те, що президент наполягав на цьому інструменті, сам пропонував українському суспільству затвердити положення про імпічмент президента, а потім... Яке значиться саме у в цьому законі передбачено ці процедури, так. І тут накладає ж вето, причому не з підстав якоїсь юридичної неграмотності, чи помилок, чи зауважень конкретних в юридичній процедурі використання цього інструменту тимчасових слідчих комісій, а з питань процедури голосування. Ну, от я перепрошую, ви, пане Іване, сказали, що у разі ухвалення, і хотілося, щоб так сталося, оскільки народні депутати обіцяли громадам, Виборчий кодекс буде застосований лише через 5 років на наступних президентських і парламентських виборах. Але ж у жовтні, і це вже не є секретом, оскільки звучать заяви з Офісу президента, що мають бути проведені позачергові вибори у місцевих радах.
Тому отаке перезавантаження в країні, воно дасть свої результати? Я скажу, Україна зміниться? Я скажу по поводу цього, що ви правильно сказали, через 5 років, ну тут не можна сказати. Якщо Конституційний суд, не дотримуючи обговорити букву закону, і приймає рішення згідно певного рейтингу, що стосується певних політичних партій, то ми не можемо говорити і дати 100%, щоб вибори відбудуться через 5 років. Не можуть відбутися. Я даю прогноз, що не через 2 роки ми позачергові вибори до Верховної Ради будуть. Тому що рейтинг, само собою, падає, і люди розчаровуються в цьому. І в даний час ми це бачимо, що робиться в нашій державі. Ну, я маю на увазі, що новий документ може застосований бути і на позачергових місцевих виборах. А що стосується іменно виборчого кодексу в даний час, якого ми розглядаємо, і я впевнений, що він буде прийнятий в четвер поточного тижня, само собою, місцеві вибори будуть проходити за новим виборчим кодексом. І я цьому впевнений, тому що люди повинні іменно бачити і знати, хто йде в місцеві вибори. Хто йде ці кандидати, які заслуговують певну повагу до народу України, які знаючи, будемо говорити, цінність своєї спільноти. У четвер, 11 липня, планується позачергове засідання, це буде 14.15, якраз воно припадає на обідню перерву. На вашу думку, пане Павле, це така маленька хитрість, як знову ж таки наголошують експерти, з тим, щоб набрати голосів за підтримку виборчого кодексу, якщо це не вдасться зробити протягом ранкового засідання? Ну, я відповім спочатку на перше питання. Народний рух України і я особисто підтримують проведення дочасних місцевих виборів. Ми вважаємо, що перезавантаження і Верховної Ради, і місцевих органів самоврядування, прихід нових людей – це правильна вимога громадянського суспільства. Інша справа – це якість людей, які все-таки потраплять і в новий парламент, і до місцевих рад. Ми готові презентувати свою команду і свої ідеї задля того, щоб їх просувати. А відповідаючи на питання про позачергову сесію, я один із підписантів скликання позачергової сесії. Безумовно, я буду наполягати на його розгляді. Питання, які виносяться, стосуються дітей і насильства щодо дітей. Ви знаєте, що за останні 3 місяці в десятки, якщо не в сотні разів, збільшилися випадки насильства і злочинів, в тому числі на сексуальному ґрунті, щодо підлітків і дітей. Я думаю, що парламент має адекватно відреагувати на ті виклики, які стоять перед українським суспільством в царині захисту прав дитини і безпеки наших дітей. Що стосується майбутнього Верховної Ради України, які проекти законів варто ухвалити і що б ви рекомендували вашим майбутнім колегам передусім взятися на законодавчому рівні? Ну і напевно йдеться в першу чергу про зняття недоторканності. Коли, зрештою, це питання буде вирішено? Законопроект, що стосується зняття недоторканності, він повинен бути. Тому що по поводу цього тільки вони розмовують, на жаль, вони розмовують і перед виборами. Я як депутат, для мене, будемо говорити, немає певних перешкод. Я користуюся громадським транспортом, я завжди, будемо говорити, з своїми людьми, своїми побратимами, завжди, будемо говорити, в суспільстві знаходжу певну спільну мову. Я не бачу різниці між, по поводу, будемо говорити, певною преградою, між, будемо говорити, недоторканності і цієї простої людини, яка є. Ми всі люди, ми всі громадяни України, і в нас повинен закон бути один до всіх. Це перше, що стосується цього. І безумовно, будемо говорити, законопроекти, які в даний час є, які повинні напрацьовувати, що стосується національної безпеки та оборони нашої держави України. Ми знаємо, в даний час, будемо говорити, війна не ведеться тільки буде силовим методом Російської Федерації проти нашої держави України. Ну і само собою, телемости, і телемости по поводу цього, які йдуть. Це ще раз інформаційна війна. Інформаційна війна, яка на перший рік ведеться. Вона не ведеться не тільки на території України, а за межами території України. Це ще раз доказує, будемо говорити, що не іменно певна особа скуповує певні телеканали. Це скуповує, будемо говорити, Російська Федерація. Іменно Путін робить все можливе, тому що стратегія Російської Федерації іменно замозгувати і робити все можливе для того, щоб російська, будемо говорити, пропаганда була озвучена в кожній, будемо говорити, домівці. Ми цього не повинні допустити. Але ж, за словами представників опозиційного блоку «За життя», що такі методи, а саме питання відміни телемоста і неприпустимості його проводення в засобах масової інформації,
представники опозиційного блоку наголошують, що нова влада, яка діє за старими методами. Це реванш Російської Давайте Федерації. Ми не повинні цього допустити. В дійсності головна проблема режиму Петра Олексійовича і полягає в тому, що він не утвердив державність на рівні притягнення до відповідальності тих людей, які мали би сидіти за ґратами, а не ходити по ефірах, а тим паче вимагати телемостів з Росією, яка вбивала і вбиває наших людей, яка юридично окупувала частину нашої території і не юридично веде підтримку своїми військами боїв на Східному фронті. Я думаю, що українське суспільство дасть належну оцінку таким виступам Медведчука і компанії на позачергових парламентських виборах. Щодо тих законопроєктів, які б варто було розглядати, напевно, що озвучений вами питання недоторканності, і ми обіцяли це, підписуючи коаліційну угоду в 2014 році, я особисто буду виконувати свої зобов'язання до останнього перед виборцями. Але наголошую, що в цій же коаліційній угоді було прописано реформування поліції, було прописано реформування судів, а сьогодні це найбільша загроза для української національної безпеки. Відсутність як таких потенцій у правоохоронній системі і судах. Йдеться про зняття недоторканності, я маю на увазі, серед народних депутатів України, і не лише з парламентарів, а й з президента, правильно, суддів, але загалом так. Зняття чи лише дивіться, певній частині? Чому цей інструмент не працює? Інструмент не працює, тому що ми зняли недоторканність з 11 народних депутатів, по яким велось кримінальне провадження, жоден із них, окрім Надії Савченко, яка трошки посиділа в СІЗО, не притягнений за рішенням суду до кримінальної відповідальності. Тобто цей інструмент не працює, як такої недоторканності не існує. У людей недоторканність одна – гроші. Ну, буквально остання фраза і завершуємо. В цьому питанні неодноразово це питання піднімав, що стосується, будемо говорити, інформаційної війни. Це інформаційна війна і тут, в телестудії Ради, я це говорив. І ми повинні бути, як ніколи, одне ціле. Не дивлячись, будемо говорити, певно розмежування наші погляди в політичних партіях, політичних фракціях, ми повинні бути українцями. І наша земля, Україна, і ніхто не повинен посягати на наші територіальні. І ми повинні бути, коли ми одні, коли ми разом, ми дійдемо до перемоги. Перемога за нами. Слава Україні! Дякую пану Івану Савці, Павлу Кишкарю, народним депутатам України. Ну і окрема подяка від мене особисто, від парламентського телеканалу «Рада» за те, що ви співпрацювали з телеканалом, завжди були безвідмовні. Дякую вам. Дякую, пане Павле. Ну і, звісно, воліли бачити вас і в наступному скликанні, але це вже справа від електоратом, так би мовити. Ну а зараз я передаю слово студії. Прошу, Наталю.